Siostry z mертвых powstanki запрашаюць на маёвае набажэнства. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie
за нас молися, у спомогах християнов, за нас молись, королеву ангелов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева с упокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещаниям Христовых. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od cieperaśniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Бог так полюбил свет, что отдал Сына Своего Единородного, как кожный, кто верит в Его, не загинул, але имел життя вічне. Міновіто такий був кошт любові, якою нас полюбив Бог. Кров Його власного Сина, пролита на крижі, жудасна агонія, перед якою були фізичні і духовні терпіння, а найбільше з них – очування покинутості Отцом. Боже мой Боже, чому мене покинув? Odczuwanie покинутості Отцом – это хвилина, коли мы не отчуваем Его любови. Иисус, як человек, отчув, что значит жить без Бога. Тому Он сделал все, как человек не был покинутым, как не отчувал в этой жудасной пустке без Бога, яким нам Боже потребны, чем повітря, вода и сонце. Життя без Бога – это пекло. Життя без любові, ненависть, неуявная мука. Тому, покидаючи апостола у вечернику, він усе ж вирішив з ними застати.
хоć i w innych postaciach. Ja zastanuся z wami во все dni, aż do skończenia światu. I zastał się. Zastał się u Eucharystii, zastał się u najświętejszej ofiary, zastał się u postaci chleba i wina, zastał się kosztem покинутости i samotności, kosztem świętotactwa i nieudячności, kosztem samotności u pustym i холодnym tabernakulumie. Ніякий кошт не był для Jego занадто высоким, как только застаться сирот людей, как только не покинуть их у пустцы и роспачи, как вытирать их горькие слезы, коли они приходят до Его со своим болем. Шкода мне гэтых людей. Скарга Езуса отбивается орехом на протягу веков. Езус ведае, что без гэтага хлеба мы помрем навеки. Езус ведае, что ни один будет кликать Его только на смертном ложе, только тады, коли смерть зазирне Ему у вочы, коли убачит черную бездань, от якой выратовать Его может только тело и кровь Езуса. Вось баранок Божий, який отпускає грехи свету. И Он застаўся у Евхаристии тихим баранком и одночасово добрым пастырам, які вядзе своих овечек на вечные паши. Шкода мне людей. А чому нам не шкода Езуса? Чому мы не наведуем Его у самотности табернакулума? Чому причиняє Йому такі боль неудячністю і обіяковістю? Чому не платим Йому любов'ю за любов? Єсус полюбив нас до конца, бо ніколи у Евхаристії не перестає тячити саме кров Єсуса, яка пролилася з Його боку. Бог нестомно обмиває світ від грехов, и Он неоспынно спаливает в сердцах людей зло и запаливает огонь любови. Огонь принес я на землю, и я хотел бы, чтобы он уже разгорелся у человечьих сердцах. Єсу, який полюбив нас до конца, учини, как урешті наши сердце обудились до соправдной любови и удячности Твоему Наисвятейшему сердцу. Твоей обороне отдаемся, Świętая Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym. Jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, Sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.